Всім привіт! Ми на каналі Мапустеля, а ми, напевно, продовжуємо грати в новелу від українських розробників, яка називається «Редактор R.K.K.». Мені написали в коментарях до минулого відео розробники, що тут є секретний фінал. І давайте його подивимося. А, так, редакторська робота невдячна. Давайте ми це трішки швидко пропустимо. Так, куди подітися? Тут, по-моєму, тут точно було дрібниці, так. Я навіть у коментарі не зрозуміла, що там є помилка. І це дійсно, це прикол в цьому слові, що ніхто не може зрозуміти, що там є помилка. Ну, ніхто її не бачить. А, так, я чесно не читаю, бо ми це минулого разу читали, тому я просто так швиденько натикаю. Так. Десь тут, по-моєму, було на протязі. Правильно ж? А, протягом. Да. Я просто пам'ятаю, що тут була помилка на протязі, і точно пам'ятаю помилку дрібиця. Та ну, перестань, де я не можу натикати? Там. Все. Так, а власне, якщо ви забули, то ми прийшли на роботу і виявилось, що Степан Неливуда найкращий письменник, ну навіть не так найкращий, як. Ну, тобто, ми не знаємо, може він і найкращий, але ми точно, що ми про нього знаємо, що він найкраще продається в цьому. Як він називається в цьому видавництві? Власне, його знайдено було вбитим, і тепер нам треба розслідувати це вбивство. Власне, мені потрібно в кабінет. А так, бла-бла-бла. Коротше, я тут закінчила. Давайте, от просто я знаю, хто вбивця, і готовий, як ніколи. Давайте звинуватимо Зоряну Тернюк. Зоряна Тернюк, секретарка вбитого. Це вона його вбила. Дякуємо, що поділилися цим. Ви можете навести докази свого твердження? По-перше, вона поводиться підозріло холодно, ніби смерть Неливуди її зовсім не зачіпає. Це суб'єктивне спостереження. Але лише погляньте на неї, на її обличчя. Я знаю, що вона це зробила. Перепрошую, але перечуття, ворожіння, особиста неприязнь або поширені детективні тропи не можуть виступати достатніми підставами для звинувачення. На це соромно дивитись. Офіцере, на вашому місці я б запитала в неї, де вона була цієї ночі. Дякую, але я навчений не приймати поради від некваліфікованих осіб. Боже, це. Дійсно крута річ. Перепрошую, але я мушу провести короткий допит. Чи ви готові відповісти на декілька запитань? Гаразд. Назвіть ваше ім'я. Я думала, ви так все про мене знаєте. Так, звісно. Це просто частина процедури. Ну, і що? Допит виявився цілковитою втратою часу. Я була близько, я була так, чорт забирай, близько. Однак ніхто не думав мене слухати. Ну і нехай, на цю роботу я вже не вертатимусь, але зупинятись я не збираюсь. Треба лише вирішити, що потрібно далі: приватне слідство, розголос. Не знаю. Мені здається, чи колір змінився. А це що таке? Ви близько підібралися до розгадки мого злочину. Однак я краще помру, ніж здамся в руки правосуддя. Я вбила Степана Неливуду, редакторка R.K. Хто тут? Хтось мовчав. У кімнату влетів запашний вітер. У далекій кузні співали молотки. За вікном стояв город у вечоровій задумі, а на горизонті відходило шосе в степову бур'янову безвість. Звучить, наче курок. Що? Що? О, так то це ми вбили його? Але тоді все сходилось. Я думаю, знаєте, чому такий фінал? Бо вона одразу почала когось звинувачувати, навіть не розібравшись. І. Це знаєте, як є фраза, що на ворі і шапка горить, ну, щось таке. То я думаю,
Це така річ, що вона, не розібравшись, почала звинувачувати інших. І насправді це тому, що насправді вина саме вона. Ого! Дякую розробникам, що написали про цей фінал. Я б не додумала, що він тут є. Вау! Вау! Напишіть, як вам ця... Ну, я не знаю, це секретний фінал чи ні. Ну, для мене він був секретний, бо я його не знайшла. Вау! Прикольно! Мені тепер треба це переварити. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, писати коментарі та поширювати відео друзям. І обов'язково напишіть, що ви думаєте з приводу цієї кінцівки завершення. Я не знаю, правильно. Ну так, правильно, кінцівки завершення. Всім до наступної зустрічі. Бувайте!